Також правоохоронні органи розбираються із вбивством сокирою. А ще сталася низка чергових ДТП. Про ці та інші події на Запоріжжі далі у зведенні коротких новин. У Мелітополі чоловіка вбили сокирою. Трагедія сталася під час сварки. Відомо, що вбивця наніс декілька ударів у голову 59-річному чоловіку та втік. Його розшукали. Ще живого потерпілого знайшла жінка та зателефонувала до швидкої. Але врятувати його не вдалося. Він помер у лікарні. Чергова ДТП у Мелітополі. Там через зламаний світлофор на перехресті вулиць Інтеркультурна та воїнів-інтернаціоналістів зіткнулося два вази. Ще одне ДТП сталося у Бердянську. Дорогу не поділив ЗАЗ «Тойота». Аварію спровокував водій третьої машини – «Волги», який виконував небезпечний маневр на вулиці Волонтерів, після чого втік з місця події. Зараз він і його транспорт у розшуку. Також у Бердянську без документів затримали нетверезого водія. 27-річний керманич ВАЗу пояснив, що випив пляшку пива і їде до дівчини. Алкоголю в його крові виявили у 10 разів більше допустимої норми – 2 проміли.